«17 година. Час новин на ТР. Ви дивитеся «Заман». 13 грудня, 1385-й день анексії Криму. У студії Ескандер Маметов. Меджліс направив офіційне звернення у ПАРЄ, аби не допустити повернення до її складу російської делегації у Страсбурзі. Позицію України озвучив заступник голови Меджлісу Ахтем Шейхоз. Він виступив перед Комітетом міністрів Ради Європи. Заступник глави Меджлісу засудив агресію Росії проти України і звернув увагу учасників засідання на злочини російських окупантів проти кримських татар, етнічних українців і громадян України інших національностей, які проживають у Криму. До того ж, закликав Комітет міністрів Ради Європи рішуче пресікати будь-які спроби відновлення повноважень делегації Росії у ПАРЄ до повної деокупації Криму і окремих районів Донецької та Луганської областей. Я сказал, что поощрение действий государства-террориста на территории Украины, которое убивает каждый день тысячи людей, которое издевается в Крыму над нашими соотечественниками и гражданами Украины других национальностей, приведет к тому, что это поощрение способствовать будет дальнейшим ужасам, творимым на оккупированной территории. Я удивился, что там сидели и с российской стороны. Не было абсолютно реакции. Росію позбавили права голосу у ПАРЄ у квітні 2014-го, одразу після анексії Криму. Наступного ж року парламентська асамблея ухвалила резолюцію, у якій продовжила санкції проти Росії і позбавила її права голосу. На знак протесту делегація Росії заявила, що припиняє свої контакти з ПАРЄ. Так і було протягом 2 останніх років. Після заяви віце-спікера Держдуми Росії у вересні цього року про те, що Росія не фінансуватиме ПАРЄ у 2018-му, у парламентській асамблеї ухвалили резолюцію, яка теоретично може повернути російську делегацію до складу ПАРЄ. Голова Меджлісу Рефат Чубаров вважає, що Росії все ж таки не вдасться відновити роботу своїх представників. Поки що Росія не зможе повернутися в ПАРЄ, не буде цього. І тут вагома така, знаєте, вагомий внесок із нашої кримсько-татарської сторони. Бо кримсько-татарська тема, проблема зараз Криму, стан кримсько-татарського народу, він на такій постійній увазі міжнародних таких майданчиків і організацій. Родичі політв'язнів сподіваються побачити у списках на обмін своїх близьких. Вони звернулися з листом до президента України Петра Порошенка, просять гаранта Конституції зустрітися з ними особисто та обговорити якнайшвидше визволення їхніх близьких. Більше 60 наших громадян країна-агресор отримує у буцегарнях Росії, Білорусі та в окупованому Криму. Нам головне, щоб держава, в принципі, систематично займалася цим питанням. Наразі нема такої людини уповноваженої, яка би від держави займалася, як, наприклад, уповноважений з питань мирного врегулювання Ірина Геращенко. І, по суті, зараз єдина така людина – це президент України. Ми дуже сподіваємося, що він нас почує. Мы верим, что президент наконец-то скажет, кто занимается нашими родными, как с продвижением, с освобождением, участвует в переговорном процессе. Именно речь идет о наших родных или не идет. Підконтрольний Кремлю Верховний суд Криму залишив Володимира Балуха під домашнім арештом до 1 лютого. Таким чином, судді відхилили клопотання захисту про зміну запобіжного заходу. Найближчим часом суд має розглянути ще одне клопотання адвокатів Балуха вже про умови домашнього арешту. З 1 грудня політв'язень перебуває під домашнім арештом. Йому заборонили залишати житло, спілкуватися з свідками та користуватися інтернетом і поштою. Українців затримали торік, ФСБ закидає йому зберігання патронів та тротилових шашок. Правозахисники переконані, справжня причина арешту – проукраїнська позиція Володимира Балуха. Йому вже виносили вирок, але потім скасували і справу відправили на повторний розгляд. Верховний суд Криму розглянув апеляційну скаргу громадського діяча Сейтумера Сейтумерова, не дочекавшися його самого.
Коли він разом із своїм правозахисником Рустемом Кямілєвим прибув до суду, з'ясувалося, що засідання вже відбулося. Тепер Сейтумеров рішення дізнається лише, коли отримає його поштою. Однак його захист вже припускає. Верховний суд Криму найімовірніше відхилив апеляцію, залишив у силі штраф у розмірі 2000 рублів за публікації в соціальних мережах. Йдеться про фотографії з мітингу забороненої в Росії організації Хізбут Тахрір, які Сейтумеров поширив на своїй сторінці ВКонтакті щодо анексії півострова у 2013 році. Окупанти за це закидають йому пропаганду екстремізму. Был пропущен срок исковой давности. То есть не могли привлекать человека по истечении 3 лет. С 2013 года прошло 4 года. Вот. Срок исковой давности пропущен. И, то есть налицо факт, опять-таки, преследования и неправильного отношения к крымским татарам. В российских судах есть такое полномочие делать заключать судебные решения по, скажем, каким-то правонарушениям, которые были совершены в другой стране, то я хотел спросить у судьи, есть ли возможность тогда в российском суде наказать тех, кто в 1944 году депортировал крымских татар. Кримського в'язня Асана Чапуха можуть перевезти до медичної частини СІЗО. Після обстеження його можуть шпиталізувати. Про це начальник Сімфропольського ізолятору повідомив захиснику Чапуха Айдеру Азаматову. Відомо, що минулого тижня у 65-річного в'язня різко погіршився стан здоров'я. Адвокат Азаматов повідомив, що у Чапуха 7 грудня стався мікроінсульт у СІЗО. Він не міг самостійно пересуватися, а керівництво ізолятору відмовилося надавати йому медичну допомогу. Сегодня должны его перевести в медблок, обследовать его, и рассматривается вопрос о его переводе в одно из медицинских учреждений. Так ли оно или не так, я после того, как встречусь со своим доверителем, узнаю. То есть приходили к нему, не приходили, оказывали помощь, не оказывали. Это я буду знать после того, как с ним побеседую. Асан Чапух – фігурант так званої справи про вимагання грошей громадянина Туреччини. 23 листопада окупанти у ході так званої спецоперації заарештували 4 кримських татар. Асан Чапух, Бекір Дегерменджі, Руслан Трубач і Кязім Аметов перебуватимуть за ґратами до 15 січня. Раніше повідомлялося, що родичі затриманих скаржаться на умови тримання у СІЗО. Зрадника до суду прокуратура Автономної Республіки Крим передала на розгляд Феміди матеріали кримінальної справи про державну зраду. Її фігурант – депутат Севастопольської міськради. Як раніше повідомлялося, йдеться про 70-річного Івана Єрмакова. Він полковник у відставці, працював у центральному апараті Міністерства оборони України. Був представником президента України в Севастополі. З 2010-го депутатом міськради, а в 2014-му своїм голосуванням підтримав російську анексію півострова. За держзраду Єрмакову світить до 15 років за ґратами. За 3 роки анексії прокуратура Криму передала до суду понад 100 справ про державну зраду щодо кримських високопосадовців. Вказана особа винувачується слідством, зокрема прокуратурою, в тому, що на початку 2014 року вона голосувала за ряд рішень, які створювали хибне правове підґрунтя, яке призвело до тимчасової окупації півострова Крим. Пенсійний фонд незаконно передає російським органам влади дані українських пенсіонерів, аби там могли перевірити, чи отримують люди пенсію в окупованому Криму. Так вважають правозахисники Хельсінської групи. В умовах війни та окупації такі дії неможливі. А відтак Україна може заплатити високу ціну за незаконну діяльність та політику органів пенсійного фонду. У пенсійному фонді будь-яку співпрацю з агресором заперечують. Це є торгівля суверенітетом. Це є часткове визнання юрисдикції РФ в обмін на невеличку економію бюджетних коштів. Мені здається, що ця ціна є невиправданою. І, на мій погляд, ця економія не варта того, щоб казати людям, учасникам АТО в очі, за даними ФСБ Республіки Крим, вам сплачено пенсію по кінець 2015 року. Чи варто це того? Росія є відповідальною в даному випадку за цю агресію. Через те у нас на даний час існує 2 угоди СНД 92-го року, які не скасовані. При переїзді пенсіонера виплата пенсії виплачується однією стороною, тобто може виплачуватися лише одна пенсія, або там, або тут. І ми на даний час, коли до нас переїжджають пенсіонери, направляємо запити до Російської Федерації і отримуємо відповіді щодо отримання пенсії саме з цих органів.
Наразі це всі новини. Аби знати більше, дивіться наступний випуск «Заман кримсько-татарською Шевкетом на Миколаєві» менш ніж за годину. А просто зараз програма «Бугун» із Олегом Борисовим. Будьте з нами.